У Центральному районному суді розглядається справа жителя Миколаєва, якого обвинувачують у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 144 прим. 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване розповсюдження інформації про українських захисників в умовах воєнного стану. Обвинувачений перебуває в Миколаївському слідчому ізоляторі та бере участь у судових засіданнях у режимі відеоконференції. Під час чергового підготовчого засідання сторони захисту і обвинувачення виголосили клопотання. Адвокат Валентин Балабан, зокрема, звернувся щодо витребування інформації про наявність українських військовослужбовців в об'єктах, інформацію про які поширював підзахисний, та щодо методики застосування поширеної обвинуваченим інформації для наведення ракет на ці об'єкти. Витребувати від Міністерства служби України, Збройної служби України роз'яснення та методику, по якій поширена інформація можливо провести ідентифікацію місцевості, географічні координати та місце знаходження об'єкту розташування збройних сил, які підлягають, можуть бути вражені ворогом. Сторона обвинувачення наголосила на секретності даних, що запитує адвокат. На ті відомості, про які потребування, які просить захисник, вони є державною таємницею. За відсутності, ну, по-перше, ми не з'ясовували, чи у всіх є допуск до державної таємниці, це по-перше, а по-друге, якої категорії допуск. Тому за відсутності такої інформації я вважаю, що клопотання не може бути задоволене. Прокурор звернувся із клопотанням щодо виклику до суду свідків, керівників закладів, що були обстріляні російськими військовими, та щодо подовження терміну тримання обвинуваченого під вартою. Обидві сторони пропонували подальший розгляд справи здійснювати у закритому судовому процесі, щоб не відбулося розголосу інформації, що становить державну таємницю. В ухвалі суддя Володимир Алійніков продовжив строк тримання обвинуваченого під вартою на 2 місяці. Він може бути звільнений із зобов'язанням не залишати Миколаїв та носити електронний засіб контролю за умови внесення застави 700 тисяч гривень. Щодо клопотань сторін про виклик свідків та витребування інформації, суддя відмовив, залишивши захисту і обвинуваченню можливість повторно звернутися із цими клопотаннями під час розгляду за наявності до того підстав. Провадження розглядатиметься у відкритому судовому засіданні 15 грудня. Санкція частини 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.